На Вінниччині управлятимуть відходами по-італійськи. Вінницькі підприємства мають унікальні розробки та експортують продукцію за кордон. Телеканал «Віта» розкриває секрети зйомок програм. Протягом року у Вінниці лунатиме Щедрик. Вітаю, підсумки тижня в ефірі. Як завжди, в постфактумі лише найголовніші події тижня. В студії Оксана Святенко. Розпочинаємо. Чому статки державних мужів не відповідають їхнім офіційним доходам? Цим питанням переймаються представники антикорупційного руху. Активісти подали до Нацагентства із запобігання корупції кілька заяв з вимогою перевірити високопосадовців, в електронних деклараціях яких, на їхню думку, є певні протиріччя. Хто потрапив під приціл? Дивимось далі. Все життя на державній службі, а статки мільйонні. Після першої хвилі електронних декларацій представники антикорупційного руху не приховують обурення. Виникають питання до кожної другої декларації. В першу чергу цікавлять ті, хто багато років був на державній службі, тому що вони, окрім заробітної плати, як правило, не мають інших джерел походження статків. Під приціл потрапила лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Підозру викликав занадто скромний список задекларованого ледію та мільйонні доходи її чоловіка. Тож нардеп Єгор Соболєв звернувся до Нацагентства із запобігання корупції з проханням провести моніторинг способу життя Тимошенко. Інспектори агенції з запобігання корупції можуть прийти до мене додому, подивитися, як я живу, з ким я живу, чи це відповідає декларації, чи відповідає декларації те, що в мене вдома є. Якщо треба запросити додаткові документи, це така 100% прозорість. Штраф або ув'язнення – такі санкції очікують на посадовців, якщо інспектори доведуть невідповідність між заробленим та офіційно задекларованим. Скажімо, представник радикальної партії Андрій Лозовий за даними декларації за останні 3 роки заробив трохи більше 200 тисяч гривень, а готівки та рухомого майна задекларував щонайменше на 8 мільйонів 900 тисяч. Це у 43 рази більше. Ця людина ніде не працювала, в жодній приватній структурі, завжди перебувала в навколополітичній тусовці, але має колосальні кошти, незрозумілий автотранспортний засіб, який в свою чергу зареєстрований на безробітнього. Пояснення цьому колосальному переліку цінного рухомого майна немає. Ну це нонсенс. Не оминули увагою служителів Феміди. Представники коаліції декларації під контролем просять антикорупційне бюро перевірити суддю Харківського господарчого суду Ірину Попович. Адже з її декларації раптово зник заміський триповерховий будинок. У 2014-му він за документами ще належав родині судді, а цього року його вже немає. Цього тижня ГПУ передала матеріали і стосовно 7 нардепів, які роботу в Раді поєднували з бізнесом. Їхні прізвища поки не називають. Невідомо і як довго агентство із запобігання корупції буде перевіряти підозрілі декларації. На цьому тижні сталася подія, на яку чекали не лише українці, а й увесь світ. На Чорнобильській АЕС зруйнований під час катастрофи 4-й реактор нарешті вкрили саркофагом. Його будували 9 років завдяки міжнародним донорам, а співпрацювало з Україною близько 40 країн світу. На зведення гігантської арки вдалося зібрати понад 1,5 мільярда євро. Саркофаг має 108 метрів у висоту та 162 метри довжиною. Як 3,5 ейфелевих вежі. Наразі перед фахівцями стоїть завдання забезпечити герметичність конструкції, стійку вологість та температуру всередині конструкції. А вже з наступного року розпочнеться демонтаж реактора. Роботи триватимуть аж до 2023-го. Але на ЧАЕС заспокоюють, часу вдосталь, адже арка вистоїть добру сотню років, укриваючи все радіоактивне сміття. Ну а на Вінниччині планують управляти відходами по-італійськи. Там вже давно відмовились від захоронення сміття і налагодили циклічність його переробки. Нещодавно вінницька делегація повернулася з міста Тревізо, де знайомилась з роботою однієї з найпотужніших компаній у Європі. Вона працює на 50 муніципалітетів і переробляє до 85% непотребу. Італійський досвід управління відходами найбільше підходить для України. У цьому переконані члени делегації, яка нещодавно повернулася з міста Тревізо. Там вінничани знайомились з роботою компанії «Контаріна», яка в Європі є лідером з переробки непотребу. 15-20 років назад Італія відмовилася від сміттєзвалищ.
Вони законсервували все, що було вже там якби наскладовано, і вже на протязі цих 15 років відбирали газ, акумулювали електроенергію, віддавали в сеті, і йшла ця значить, електроенергія на потреби бюджетних установ. Починаючи цей шлях, італійці розраховували, що перероблятимуть до 65% відходів. Сьогодні це 85%. У Вінниці ж завдяки запровадженню системи роздільного збору сміття вдалося досягти показника у 10%. Треба більш потужніше сміттєпереробні комплекси у нас строїти на наших теренах Вінниччини, тому що маючи ту сортувальну лінію, ну, ми в повному обсязі не можемо сортувати всі ті відходи, які утворюються в помешканнях наших мешканців. А маючи таку потужну лінію, яка встановлена на Канторіні, то я думаю, що відсоток сортування ми можемо збільшити до 50%. Вразив вінничан і автопарк сміттєвозів, яким володіє підприємство. Трохи більше півмільйона населення обслуговує 438 машин, в той час як у Вінниці лише 18. Коштують такі автівки десятки тисяч євро. Ми по програмі донорства, так як швейцарські, от ми намікнули, трамваї готові взяти ваші ті автомобілі, які ви будете списувати, і ми паралельно із тим, що будемо напрацьовувати всі кроки наші, в тому числі і інформаційні для роботи з населенням там і так далі, ми би могли при вашій допомозі по програмі донорства, отримуючи БУшну техніку, показувати вже реальні кроки на базі головного підприємства і далі розвивати цю систему по області. В рамках реалізації спільного з Італією проекту до кінця липня 2017-го сторони мають розробити детальний план з управління відходами у Вінницькій області та презентувати його на загал. Реалізовуватимуть проект впродовж наступних 4 років. Ми в найближчі місяці розробимо свого роду дорожню карту по управлінню відходами. У ній покроково розпишемо всі ті заходи, що будуть втілюватися впродовж наступних років. На прикладі Вінниччини ми створимо реальну модель, яка стане прикладом для всієї України і імплементуватиметься в усіх регіонах. На Вінниччині практично у кожному районі є сміттєві полігони. На них потрібно налагодити роботу з переробки сміття, адже з січня 2018 року в Україні вступить в дію закон, який заборонить захоронення несортованих відходів. На дорогах Вінниччини з'являться групи поліції швидкого реагування. За словами виконуючого обов'язки начальника Нацполіції Юрія Педоса, в області створять 60 підрозділів. Правоохоронці вже визначили нові маршрути патрулювання за межами Вінниці, адже водії зловживають тим, що копи не чергують на стаціонарних постах. Очікують в області і на запуск єдиної системи централізованого управління цунамі. МОЗ України не рекомендує призначати сиропи від кашлю, імуномодулятори та противовірусні препарати при лікуванні респіраторних інфекцій у дітей. Офіційний документ виклав в соцмережі заступник міністра охорони здоров'я Олександр Лінчевський. Він звернувся до керівників підрозділів МОЗу, центру грипу та ГРВІ щодо контролю за призначенням безрецептурних ліків, які не мають доведеної ефективності. На злітно-посадковій смузі Вінницького аеропорту встановлюють нові пристрої для визначення видимості. Вартість кожного – 145 тисяч гривень. 3 вже придбали. Ще кілька закуплять у наступному році. Заміна старого обладнання на більш сучасне дозволить точніше визначати дальність і видимість на литовищі. Дані передаватимуться до «Украероруху», а звідти – пілотам. Безкоштовно опановувати новий фах можна у центрах зайнятості. Безробітним пропонують стати слухачами Центру профтехосвіти та освоїти одну з 77 спеціальностей. Серед найзатребуваніших на ринку праці – швачки і електрогазозварювальники. Великий попит на багатофункціональних працівників. Професійне навчання триватиме півроку. У Держслужбі зайнятості гарантують майже 100% працевлаштування по завершенні курсів. З нового року студенти отримуватимуть стипендії за рейтинговою системою. Їх платитимуть тільки найуспішнішим. На думку освітян, це стимулюватиме бажання вчитися. Зростає розмір стипендії. У вишах 3-4 рівня акредитації вона становитиме 1100 гривень, а в навчальних закладах 1-2 рівня – 830 гривень. Більш ніж на 100% підвищать виплати кращим студентам природнично-математичних та інженерних спеціальностей. Вони отримуватимуть 2036 гривень.
Вже майже 4 роки, як у Вінниці почали замінювати вуличні світильники на світлодіодні. Це ще один крок до енергоефективності, адже вони споживають у 5-6 разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання, і вдвічі менше, ніж енергозберігаючі або натрієві. Та мало хто знає, що виготовляють такі ліхтарі на вінницькому підприємстві «Промавтоматика». Воно має власну лабораторію розробок з енергозбереження. Серед останніх є й такі, аналогів яким немає в Україні. Вінниця переходить на світлодіодне освітлення. Ось такі ліхтарі вже стоять на Немирівському та Барському шосе, освітлюють дорогу біля садиби Пирогова, дитячі і спортивні майданчики, прибудинкові території та будинок в Гнівані. Повинно бути якісне освітлення по всьому місту. Однозначно. І скільки десь воно витримає років? Ну, гарантію ми даємо 5 років. Тобто це тільки... Тільки по лампочках, так? Ні, повністю світильник. Повністю. Да, без проблем ми його протягом 5 років безкоштовно ремонтуємо. Срок служби його самих матриць 50 тисяч годин, падає світловіддача на 30%. Сьогодні місто має понад 300 ліхтарів, які виробляють на вінницькому підприємстві «Промавтоматика». Його відвідали керманичі міста і області разом з журналістами, аби познайомитися із новими розробками з енергозбереження. Серед них керована система освітлення арки парку та установка «Безпечний перехід». Її наразі тестують на проспекті Юності. Аналогів цій системі немає в Україні. Це подарунок місту від підприємства. Світильник світлодіодний розміщений отут на опорі. Він має потужність 60 Вт, і там використовується оптика. Тобто оптика фокусує весь світловий потік саме на таку світлову полосу. І ми створюємо таку білу полоску концентрованого світла. Разом з установкою ще використовується отакий світлодіодний стробоскоп, який працює не постійно, а тільки тоді, коли людина виходить на пішохідну зону. Тобто це не призводить для звикання для водіїв. За словами міського голови Сергія Моргунова, третина пішохідних переходів біля шкіл погано освітлена. На сьогоднішній день ця вся ситуація виправлена, але воно, як кажуть, аналоговим способом все забезпечено, це освітлення самих пішохідних переходів. Тому я думаю, що поступово можна було б застосовувати цю технологію, в першу чергу, в місцях там, де є діти, або дитячі садочки, або школи. За оцінками експертів, світлодіодна лампа у порівнянні з енергозберігаючою використовує удвічі менше електроенергії, а у порівнянні зі звичайною лампою розжарювання – економія в 5 разів. Серед останніх розробок промавтоматики – релейні пристрої, які захищають мережі від перенапруги, та так званий терморегулятор «Розумне тепло», який встановлюється на котлах. Він дозволяє підтримувати комфортну температуру в оселі вдень і вночі. При цьому заощаджуються енергоносії. Розвиток підприємництва – запорука не лише зростання економіки, а й зайнятості населення. Саме тому один із пріоритетів стратегії 2020 – це створення в місті сприятливого бізнес-клімату. Цьогоріч на території Вінницького індустріального парку першу цеглину у будівництво нового заводу заклала українська пивна компанія, яка спеціалізується на виготовленні холодильного обладнання не тільки на вітчизняний, а й закордонний ринок. Ну а вінницьке підприємство «Барлінек Інвест» робить підлогу для осель Великобританії, Німеччини, Франції та інших європейських країн. Воно спеціалізується на виробництві тришарової паркетної дошки. Керівники заводу запевняють, деревини для виробництва дошки вистачає, адже в Україні діє унікальна екологічна програма під гаслом «Один за один». Тобто за кожну пачку виготовленого паркету «Барлінек Інвест» висаджує один дуб. З 2007 року, відтоді як запрацював завод, компанія профінансувала посадку понад мільйона дерев на площі у 320 гектарів. Сьогодні на підприємстві працює більше 700 чоловік. Наступного року тут додатково створять ще 300 робочих місць. У планах власника – вдвічі збільшити потужності за рахунок освоєння 24 видів нового покриття паркетної дошки. Ми положимо 30. Як доложитись, капітал оборотовий буде 35 мільйонів євро. Це багато грошей. На основі того можна сказати, що наш власник думає над дальшими інвестиціями в Україні. Важливо це те, що саме створення цих додаткових робочих місць і збільшення
збільшення потужності виробництва в цих економічних умовах, які сьогодні є, ну, це є позитив. Це якраз те питання, коли бізнес і влада, вони співпрацюють в всіх аспектах розвитку території, розвитку підприємства. Це, якщо хочете, один із чинників сильної територіальної громади. Вже за рік у Вінниці з'явиться ще один муніципальний будинок. Це перша черга житлового комплексу, що розміститься по вулиці Петра Запорожця. Зводити висотку почали у липні. Вона розрахована на 180 квартир та матиме 10 поверхів. Вартість житла тут одна з найнижчих в місті – менше 10 тисяч гривень за квадратний метр. Нагадаємо, програму «Муніципальне житло» у Вінниці запровадили у 2009 році. За цей час свої житлові умови поліпшили понад 500 родин. Першочергове право на участь у ній мають бюджетники та працівники комунальних підприємств міста, інваліди, багатодітні сім'ї, переселенці, учасники бойових дій. Ну а на проспекті Космонавтів завершують реконструкцію. Із запланованими на другу чергу роботами ремонтники обіцяють впоратися до 20 грудня. Залишилось ще на алеї від Порика до Келицької встановити лавочки та докласти плитку. Незважаючи на сніг, робота на бульварі Космонавтів не припиняється. Другу чергу його реконструкції від Порика до Келицької мають завершити ще цього року. Наразі докладають плитку і встановлюють останні лавочки. Кажуть, мокрий сніг на якість не впливає. Знімаємо скам'яки і вложимо плитку. Все просто. Скам'яка надійно буде стояти? Її не уносуть? Ні, там, були в нас такі случаї. Але ми ж їх заваримо наглухо. Потім проходимо. Гайки. Плитка гранітна. 10 на 10 плитка. Гранітний матеріал. То він довговічніший? Безумовно. Для внуків вистачить років 20-30, може, більше. Проїжджу частину більш як на 9 метрів розширили ще восени. Тисячу квадратів відвели під велодоріжки. Алея вимощена тротуарною плиткою, а газони з підсвіткою. Видно, в принципі, дорогу, і дитині є чим зайнятися тут, якби погуляти, фонарічками погратися, лавочками посидіти. Ну, десь умови такі, що можна біля дому, якби, і вигуляти дитину. Ліхтарі на Космонавтів енергозберігаючі. Світять яскраво, а електрики споживають на 40% менше. На додачу повсюди відеокамери. І тут 106 світильників стоїть, освітлення опор нових, повністю зона Wi-Fi. На кожній опорі є підключення, можна зарядити телефон. От. Плюс ще будуть дитячі майданчики, але ми їх будемо встановлювати вже весною. Тоді ж запрацює і сухий фонтан, що символізує Всесвіт, та розквітнуть 10 сакур. Але цим перетворення на проспекті не завершиться. Ремонтники візьмуться наводити лад на ділянці аж до парку Дружби народів. Ми подали заявку на фонд регіонального розвитку. Це так само, як і друга і перша частина. Ви пам'ятаєте, що там передбачено, крім безпосередньо самої реконструкції центральної частини Космонавтів, аналогічна ситуація щодо асфальтування з облаштуванням паркових місць по проїжджій частині, асфальтування тротуару, заміна опор освітлення, встановлення додаткового освітлення, ліхтарів. Знімається цих два кіоска. І тут важлива річ, що буде по принципу, як на площі Гагаріна, переїзд через трамвайну колію буде відремонтований таким же чином. Для безпеки і зручності вінничан на перехресті Келицької Порика з'явиться додатковий пішохідний перехід світлофором. У Вінницькому центрі матері і дитини впроваджують телемедицину. Завдяки надсучасному апарату УЗД, який цьогоріч придбали у заклад за міський кошт. Під час обстеження в режимі реального часу медики можуть консультуватись з фахівцями дитячої обласної лікарні та Київського інституту кардіохірургії. Окрім того, апарат дозволяє діагностувати вади розвитку плоду, в тому числі хромосомні патології, а також вчасно виявити загрозу переривання вагітності. П'ятничанський ставок відновлюють. Воду з нього спустили ще у 2001-му, але реконструкцію не проводили. Лише інколи місцеві жителі чистили береги від сміття та зарості. Цьогоріч за сприяння депутата міської ради Антоніни Іващук озеро почали реанімувати. Тут укріпили дамбу, встановили нову гідроспоруду і відремонтували місток, що сполучає два береги озера. Заасфальтували доріжку навколо нього. В наступному році ставок почистять та наповнять водою.
В мерії привітали вінницьких волонтерів та керівників підприємств, які допомагають нашим бійцям на Сході. Захід приурочили до Міжнародного дня волонтера, який на початку грудня відзначають понад 30 років. Міський голова Сергій Моргунов подякував небайдужим вінничанам за підтримку та милосердя. Сімом активістам волонтерського руху вручив премії та грамоти. Підприємствам подяки та прапори Вінниці. Безпечне, зручне, допитливе, здорове економічне місто. Такі теми проєктів для другого аукціону обрали в благодійному фонді «Подільська громада». Його проведуть в січні наступного року. За ініціативи активістів грошима голосуватимуть вінничани та бізнесмени. Нагадаємо, перший аукціон відбувся в травні. Тоді на реалізацію проєктів назбирали понад 63 тисячі гривень. Завдяки цьому в бібліотеці імені Бевза з'явився комп'ютер та книги для незрячих. А біля школи на Старому місці побудували чарівні сходи. Місто ляльок з'явилось у Вінницькому педагогічному університеті. У виставковій залі оселились 125 авторських фігурок – шитих, валяних, мотанки, виліплених з паперклею. Їх виготовили майстри з різних куточків України – Києва, Житомира, Харкова, Северодонецька, Одеси та Вінниці. Проіснує лялькове містечко до 9 грудня. Адмінпослуги на дому. З нового року в прозорих офісах планують ввести посаду мобільного адміністратора. Він виїжджатиме до тих людей, які за станом здоров'я не можуть прийти до центру адмінпослуг та оформлятиме довіреність на іншу людину. При її пред'явленні та наявності паспорта довірена особа матиме право вирішувати питання в прозорих офісах. Якщо нотаріусу за оформлення такого документу треба заплатити близько 500 гривень, то адміністратор робитиме це безкоштовно. Наразі така послуга вже працює в тестовому режимі. За 3 тижні нею скористалось до 20 вінничан. 3 комунальних підприємства Вінниччини з новими керівниками. Їхні кандидатури затвердили на позачерговій сесії обласної ради. Ще 4 призначать наприкінці грудня. Обирали директорів за новою в Україні системою. Вінницька область першою вирішила зробити це прозоро. Конкурс проходив в 3 етапи. Охочі керувати компаніями презентували своє бачення розвитку підприємства, а спеціальна комісія їх аналізувала. Було складно. Ми майже 4 місяці працювали в робочій групі і кожну навіть крапку кому там по положенню про призначення керівників відпрацьовували. І сьогодні у нас є положення, згідно якого ми діємо. Ми вже провели, я ще раз повторюсь, 2 засідання конкурсної комісії, маючи можливість дати людям, кожному бажаючому, прийняти участь у конкурсі. Вважаю, що коли назначається кимось одним, там, чи головою ради, чи головою адміністрації чи одноосібною і так далі. Ну, це не зовсім якось демократично, оскільки в дійсності підприємства належить громаді. От, і, в принципі, керівники цих підприємств мають обиратися за конкурсом обранцями цієї громади. Ну, звичайно, з урахуванням фахових питань. Електромонтер, прибиральниця, кондуктор – такі професії намагалась опанувати ведуча телеканалу «Віта» Тетяна Орлова. Можливо, ви помітили, що в ефірі каналу з'явилась нова програма «Вінстрім». А сьогодні ви маєте можливість зазирнути за лаштунки та дізнатись, як її створюють. Боже, а що ж тільки грошей багато? Зараз буде давати і 50, і 100, що... Дівчина, якій у сумку кладуть гроші та дають їх у руки, це журналіст телеканалу «Віта» Тетяна Орлова. Вона приміряє на собі професію кондуктора. А у вас, перепрошую, що за проїзд? Ага, добре, дякую. Ой, це завжди треба перевіряти, так? Да? Так, да, всі. А, то вона по телефону говорить. Добрий день, розраховуємося за проїзд, будь ласка. Так проходять зйомки програми «Вінстрім». У режимі реального часу потрібно впоратись із новою для себе професією та відчути ритм життя міста. Ведуча зізнається, доводилось не солодко. Інколи хвилювалась, як перед власним весіллям. Виявилось, збирати гроші за проїзд у салоні громадського транспорту не так вже й легко. От, і мені кондуктор каже, от бери отут гроші, оце так під пальцями кладемо, отак, а тут квиточки на тобі, ти звідси віддаєш, тут крупні, тут дріб'язок, тут це, а тобі ще на отут на здачу, а тут ще це, а звідси ми це достаємо. Я просто стала і я, чесно кажучи, розгубилася. Тетяна каже, з комунальниками було легше. Розказуючи про їхню роботу в одній з програм, їй дозволили навіть посидіти поруч із водієм у снігоприбиральній машині. За кермо не пустили, мовляв, занадто дорого обійдеться таке прибирання. Ти їдеш, велика машина, ти бачиш тільки от, ну, всі порівняно з нею маленькі. І таке, знаєш, цар дорог, отаке от відчуття, з одного боку. Але з іншого боку, страх
за те, що ти можеш комусь завдати шкоди, когось десь ненароком зачепити. А в іншому випуску Тетяна вже в ролі електромонтера прикрашає гірляндами алею парку. Боже, Боже, оцей процес піднімання і опускання – це щось з чимось, чесно. Це дуже страшно. Перевтілюється ведуча лише для зйомок. Насправді любить свою роботу. Спілкування з вінничанами теж показало, далеко не всі готові змінити професію. Кондуктором працювали? Ні. Чому? Дуже багато людей не може так. Будівельником? Ну, я не сильно підходжу, але пішла б, якби треба було. Прибиральником? Працював би. Якби було щось за спиною, якісь накопичення, і так для душі просто, працював би. На цьому тижні зима вступила у повноцінні права. Напевне, у кожного з нас вже промайнула думка, що новорічні та різдвяні свята не за горами. До речі, Вінницю вже почали одягати у святкову ілюмінацію, а з наступного тижня комунальники візьмуться встановлювати головну ялинку. А з вежі Артинова вже лунає різдвяна мелодія. Від четверга на головному годиннику міста звучить всесвітньо відомий твір Миколи Леонтовича «Щедрик». Почути його вінничани можуть тричі на день – о 12, 15 та 18 годині. Лунатиме «Щедрик» впродовж року. Ця мелодія і асоціюється більше з Різдвом та новорічними святами. Вона буде грати цілий рік, адже саме в оригіналі пісні йдеться про приліт ластівки. Ластівка – це символ весни, щастя, добра і миру. Таким вона буде для нашого міста. Ну а до старіччя виконання «Щедрика», яке відзначали у січні цього року, вінничани взялися популяризувати хіт Леонтовича. Для цього на каналі YouTube запустили флешмоб «Щедрик 100 Challenge». Його суть полягає у тому, щоб люди завантажували відео, на якому виконують найвідомішу різдвяну пісню. До флешмобу вже приєднались Павло Зібров та група «Sextetment Sound» та ще десяток українських хорів. Мелодія в період зимових свят звучить буквально скрізь. В кінофільмах, торговельних центрах, рекламних роликах, на рингтонах телефонів і просто на вулицях. «Carol of the Bells» – таку американську назву має найпопулярніша у світі українська щедрівка. Втім, мало хто із зарубіжних симпатиків «Щедрика» здогадується про його українське коріння. «Щедрик» – це… Ну, це вічно живий, да? От, той промінь радості, світла, який Микола Дмитрович Леонтович, він його дістав з нашої, з Вінницької скарбниці народної творчості. Сторіччя від дня його народження вінничани вирішили відзначити музичним флешмобом «Щедрик 100 Challenge». Суть флешмобу полягає у створенні інтернет-мережі такої собі галереї «Щедрика». Для того, аби взяти участь у флешмобі, варто лише заспівати всесвітньо відомий хіт та завантажити відеоролик на каналі YouTube. Ініціатор та автор ідеї – Назарій Давидовський, художній керівник жіночої хорової капели «Соломія». Колектив першим кинув виклик українським і закордонним виконавцям. Наша основна мета і моя мета – це не є якби, виконання таке лише суто академічне для такої лише обмеженої аудиторії. Це має бути масове виконання «Щедрика». Нехай це буде дитина на фоні, наприклад, якоїсь ялинки чи домашнього антуражу виконує «Щедрик». Нехай це будуть джазові музиканти. Приєднатися до флешмобу вже виявили бажання гурт «Sextetment Sound», Павло Зібров та ще з десяток відомих українських хорів. Підтримали ініціативу і за кордоном. Вже незабаром «Щедрівку» заспівають поляк Генріх Горхольський та один з мадридських хорів. Організатори кажуть, на цьому зупинятися не збираються. І вже 20 грудня готують вінничанам сюрприз в одному з торговельних центрів. Ми плануємо ніби от як підсумовуючий такий момент проведення цього флешмобу «Щедрик 100 Challenge» зустрітися з усіма хорами, у кого в репертуарі є «Щедрик» Миколи Дмитровича Леонтовича, і спільно виконати цей відомий твір. Ось такий різдвяний настрій панував на цьому тижні у Вінниці. До речі, нагадаю, до Нового року залишилось 28 днів. Тож раджу усім пригадати, які плани складали на 2016-й. Можливо, ще встигнете втілити свої задуми у життя. Не забувайте за тиждень у цій же порі увімкнути телевізор. Підсумки тижня з вами підбиватиме моя колега Лариса Бондар. Я кажу вам до зустрічі, бережіть себе та дорогих серцю людей.